Друзі, вітаю. 4 грудня. Вчора переплутав дати. Говорив, що вчора 4, то сьогодні 4. Ну, річ не об этом. Річ іде, звертаюся до спеціалістів, котрі займаються, скажімо так, перетопкою воска. У мене рік із року, в кінці сезону, після розформування нуклеусного парка, вже холодно, сонця вже нема, а я топлю по великому рахунку тільки на сонячні воскотопки, залишаються всі рамки після нуклеусу, котрі я зрізав і складаю, а потім їх топив на паровій воскотопці. Скажімо так, парова воскотопка у мене невелика, вона займала доволі багато часу, і ці всі залишки, котрі залишаються в паровій воскотопці, вони, скажімо так, дуже багато в собі залишають воску. Дуже багато в собі воска. Навіть мені кажеться, що більше, ніж в сонячній воскотопці. Бо мірва після сонячної воскотопки, вона, во-перше, суха. І якщо в неї є залишки якісь такі, хоч можеш повторно використати для годування личинок воскової молі. Так, мірву після таких парових воскотопок, для того, щоб використовувати повторно, ще потрібно сушити, причому якісно, а потім якось то зберігати, щоб воно не забутініло і не запліснювало. Так що затрати великі, а толку з того мало. І вирішив зробити, друзі, отаку приспособу. Я не знаю, буде вона працювати, не буде працювати. В цьому і заключається питання до спеців. Я зробив приспособу, а ви мені дайте оцінку даної приспособи, чи буде воно працювати, чи ні. А завтра, коли я її спитаю, вже будемо аналізувати, хто був прав, хто був не прав. Так як буду відвертий, в мене в самого є сумніви, що воно буде працювати, як вже є. Бо воно мені це питання не давало спати. Я дуже багато об цьому думав. Вже дуже довго років мені ця ідея сиділа в голові, а зараз маючи трохи вільного часу і маючи практично все для того, щоб випробувати цей, метод, котрий мені з'явився в голові, вирішив все ж таки випробувати. Ця бочка в мене вже була давно, я в неї займався, проварював в неї корпуса, коли ще мав дерев'яні корпуса, і различний інвентар для бджільництва я проварював в парафіні. Бачимо знизу топка, труба, і треба до димохода поєднати, там клав вогня, воно розпалювало парафін, і потім я проварював в ній корпуса, рамки, кормушки і тому подібне. Після того, як перестав я займатися дерев'яними вуліями, цю бочку ми використовували для перетопки воска вже в кінці сезону, так як після сонячної воскотопки слідки виходять, не дуже гарні, бо нічого їм по факту не хибить, а самий візуальний вид в них такий, кучерявий. Я потім його тут перетаплював, розливав і вже по слідкам його складував. Цього ж року я це не робив, так як немає ні бажання, ні того. А це вирішило все ж таки випробувати. Зараз у мене є якась кількість таких міхів. Якраз зважив, в цьому міхі десь 7 кг. Мінус міх, пускай буде 6,5. І що я вирішив зробити? Значить, друзі, оця ємкость. По моїй задумці, як то має бути? Я набираю сюди води. Я зробив краник в цьому боці. Вирахувавши там приблизно, скільки, на якій висоті воно мені потрібно, зробив краник. Значить, процедура яка? Наливаю я сюди води по краник. Нехай буде посередині краника. Закриваючи краники, починаю розпалювати тут огонь. Нагріваючи воду, це винято тим часом. Висипаю якийсь об'єм цього в цю бочку, в гарячу воду. По моїй ідеї, це все має розтопитися. І зробиться каша. По великому рахунку, так як і всі багато пасічників роблять, для того, щоб після того, як пропарити, покласти їх в прес, вони таким же точно макаром її, варять. Сваривши,
Ну, в мене задумка друга, бо потім знову її в прес давати, це ще потрібен один агрегат. А от цього в мене бажання зовсім нема, бо я не питаюся вижити з цього до останньої каплі, а потім здати, а потім скаржитися, з чого мені зробили вощину, бо я тут надавлю із преса, навіть і мірва полізе з неї, все з неї полізе під пресами такими 100-тонними. Ну, весь мусор вилізе в той воск, а потім ми скаржимося, чому. Я готов взяти із цього тільки гарний воск і все, мені більше не треба. Все остальне піде, скажімо так, печку розтоплю. Що маємо? Значить, ну, я вийму, отак воно вариться, друзі, вариться. Ну, і через якийсь час я засовую оцю приспособу в цю бочку. Я її зараз, друзі, переверну. Приспособа виглядає так. Маємо дно в виді сіта. По моїй задумці, коли це все вариться, опускаючи цю приспособу вниз, я всю мірву прижимаю до дна цієї бочки. В неї вже можливості через цю сітку пройти не буде. Так як, ну, сітка 3 на 3, ну, якась частина, звісно, мусора все ж таки пройде, а якась частина все ж таки прижмеся назад. Для того, щоб ця каша, котра залишиться на дні, могла подальше видавати якийсь воск, а воск, знаємо, що він легше за воду, і він повинен підніматися по інерції вище води. Бо ми, якщо все опустимо, каша буде знизу, тут буде все вода, і по факту весь воск, котрий є, вже він підніметься вище води, а котрий залишиться той в виді ще цієї мірви, за счет інерції повинен був підніматися на поверхню води. Для того, щоб цю кашу якось можна було перемішати, тут зроблений такий, скажімо так, вентиль. Ну, зараз я все опущу. Такий вентиль. І ним ми обертаємо трохи цю кашу для того, щоб вона там не стояла мертвим грузом, а все ж таки, щоб вона перемішувалася, розрихлялася, скажімо так, і давала можливості воску убігати на поверхність води. Після цього, як я зрозумів, ну, типа, якийсь час пройшов, ми відкриваємо краник, знаючи, що вода була набрата посередині кранику, все, що буде вище води, це повинно у нас бити воск, ну і залишки якоїсь води, то, що було поверх краника. Значить, відкрили, воно все стекло. Знизу залишилося якийсь невеликий об'єм води, все остальне зверху воск. Ймовірність, що якась мусор все ж таки тут буде на поверхні, вона є, значить, можна пропускати через якоюсь сіто або через якусь колготку. Ну, ви не зрозуміли, через якоюсь сіто можна процежувати. Друзі, задум такий. Буде ли воно працювати? Гадки немає. То, що ця бочка нагріває до нужного об'єму, це вже провірено. Коли я проварював в парафіні цю бочку, я міг парафін догнати до 130-140 градусів Цельсія. І це мені давало можливість дуже гарно проварити корпуса в парафіні. Бо якщо ви варите корпуса в парафіні при температурі 90 там 100 градусів, це замало. І воно не впитується в дерево, по моїм, скажімо так, наблюдення, бо я проводив опити, я брав куски древесини, я його зважував, ту дерево, потім проварював при різних, скажімо так, при різних температурах парафіну, і при різних температурах парафіну показував різний кінечний результат ваги цієї древесини. Я старався вирізати древесину з одного куска дошки, щоб вона мала однаку плотність і тому подібне. І там, де була більша плотність, вона глубже влізала в дерево, і в ітогі, коли засихало, коли вистигало, дерево було важче, ніж при меншій температурі. А суть була не обвалакувати поверхню корпуса в парафіні, а суть була проварити. Так що от таким методом було набагато краще. Так що воно нагріє до нужних температур. І оця задумка в мене в голові. Я буду відвертим, такое не відео не де. Було бажання, коли в мене виникло в виробництві цієї приспособи, скажімо так,
подивитися. Може, хтось вже такою зробив, поняв, що воно не працює, виложив в інтернет, сказав нам об этом всьому і все. І, ну, я не знайшов. Може, воно не працює. Може, ніхто такого ще не робив. Може, робив та, ну, залишив це в тайні. Може, хтось використовує даний уже метод і він працює. Може, хтось, маючи, скажімо так, невдалий опит, вирішив промовчати і нікому не сказати, щоб з нього не сміялися. Скажімо так, я вже вирішив все ж таки це зняти, запитати вас. Завтра, провівши експеримент, відкрити вам нюанси цієї роботи. І якщо це буде не робити, значить відверто сказати, щоб ще якомусь такому, як мені, якщо в голову прийде, щоб він відразу міг знати, що не потрібно такого робити, бо це все коштує якісь гроші. Ну, хоча це у мене було все і в металоломі, але все рівно. Якщо б сьогодні було в металоломі, це б все потрібно було піти купити, це коштує гроші, зараз з грошми і так дуже важко. І потім воно б не працювало, прийшлося б викинути. Я хоч радію тим, що особа тут не тратився, так як почти все в мене було, тільки свій час потратив. Так що, друзі, от таке у мене питання до вас. Буде ли воно працювати? Якщо буде працювати, це було б дуже добре. Я опити буду проводити, скажімо так, ну, отнесуся до цього серйозно. Я ниже сітки, ну, скажімо так, від ниже сітки до дна я залишив десь 20 сантиметрів. 20 сантиметрів. 20 сантиметрів в такому діаметрі циліндра – це біля 40 літрів об'єму. 40 літрів об'єму, якщо брати на воск, якщо навіть брати воск один к одному к воді, хоч він і легше, це 40 кілограм воска. Ну, то його більше буде при об'ємі 40 літрів. Значить, ну, я залишив великі об'єми. Грубо говоря, такі два міха, все буде 14 кілограм чи скільки. Можу висипати все свободно. Це повинно підняти, грубо говоря, десь на 10 сантиметрів всю висоту. Значить, там воно до дна доставати не буде, припікатися не буде. Там достатньо місця, щоб все мішати. Ця вся вода, яка тут. Ну, друзі, якось так. Тут теж вище краника дав біля 25 сантиметрів. Так що, ну, є куди розогнатися і якось так попрацювати. Після того, як розповідаю дальнейші мої мислі, як то повинно бути. Після того, як з краника стекла воск з залишками води, виймаючи цю приспособу, мусор знову піднімається наверх. Його обичним якимось сітом беру, ну, навіть тим сітом, котрим ми цедимо воск, беру, зверху знімаю його в мусор, ну, не відразу в мусор, бо для опита мені потрібно спочатку дати йому висохнути, і потім мені подивитися, скільки залишилося там воска, взяти його вагу і тому подібне. Я, ну, піднесуся до того якось більш-менш серйозніше, для щоб зрозуміти. І увидимо, скільки залишиться воску. Так що, друзі, якось так. Хтось, я розумів, що зараз побачив, що це можна сказати, так тут можна було зробити прес, і туди би все точно працювало. Ну, в виді, от, практично, як це все є, зробити якийсь зажим, і оцю конструкцію зробити в виді преса. Знизу зробити ще одне дно, і коли прижимаю ще, скажімо так, таким сітом, то й мати такий вентиль, котрий би всю жижу, скажімо так, спресував до дна, ну, скажімо, той на різьбі, отак, донизу, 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 і ще одну таку, скажімо так, якийсь прес давив би на тот воск, на ті залишки мірви. Ну, може було, ну, туди сіто, скажімо так, повинно б... Ну, такий мене метод не цікавить. Буду відразу відвертим, бо якщо ми почнемо скажімо так, пресувати, значить, сіто повинно бути зовсім інакше. Навіть якщо якої би там сіто не було, воно почне під, ну, тим, що ми його пресуємо, воно почне вилізати в виді таких макарон, скажімо так. Воно повинно бути потім вся мерва розварена, повинно бути в якомусь міхові.
от туди, може би, воно і так працювало. Ну, мене тут Дмитро не цікавить, мене цікавить, от такий простий, щоб я закидав, воно вариться, я собі працюю в цеху, щось роблю, подійшов, коли не зварилося, помішав, через краник в відро стекло, все, застило, вибив, все, готово, до свідання. Я планую зробити так, щоб воно мені було легко, зручно і швидко. Все, друзі, таке питання. Завтра будуть випроби, тестування, і потім буде вирок цьому обладнанню. А від вас зараз чекаю, може хто що підскаже. І, ну, щоб, скажімо так, проведемо такий невеличкий опрос, не опрос, конкурс, хто буде найбільше правий в даному випадку, хто дасть більше за все доречні коментарі, як воно працювати. В мене сумніви в якому плані є? В мене є сумніви в тому плані, що оці залишки мірви, вони, скажімо так, ну, мають здатність впитувати себе в воск. Впитувати. І не факт, що от під таким, скажімо так, методом він буде відпускати мірва, буде відпускати із себе воск за счет того, що він всього лише трошки легше за воду. У мене є сумніви, що все ж таки от та мірва, котра буде під сіткою, вона як губка в себе впитає, і цієї інерції буде недостатньо для того, щоб відпустити весь воск. Ну, в будь-якому випадку, якийсь воск воно відпустить, а якийсь залишить. І от цей показатель ефективності, якщо воно буде залишати там із цієї 7-кілограмового міха, якщо воно дасть лише 3 кілограма воска, звісно, що це нікуди не годиться. А якщо воно дасть трошки більше, так як ці рамки, скажімо так, ну, це односезонна суш. Навіть не однорічна, а односезонна суш. Тим більше це в нуклеусах. Це нам говорить о том, що той вивод бджіл був, ну, незначний. Так як ну, в нуклеусах по-другому не буває. І мірви той не також і багато. Той по факту був, ну, більше все ж таки воска. Сама ващина, воск, ну і залишки, бачимо, бджіл, бо це розформірується в період, коли там ще були матки, там є якісь залишки розплоду. І тому подібне. От бачимо якісь ще місочки. Я вирішив для себе місочки використовувати одноразово. Так що тут будуть попадатися місочки і тому подібне. Так що якось так. Все, друзі, ролик уже розтягся почти 20 хвилин. Так що буду завершувати. Давайте свої коментарі, будемо вирішувати і будемо аналізувати. Все. Слава Україні!